Наталія Федорчук, я голова міжнародного жіночого руху за сімейні цінності. І зараз ви в нашому просторі. Цінності, які об'єднує ініціативних людей, громадськість, творчих людей. Чому? Бо українці – це нація творців. Наталія, скажіть, будь ласка, я так розумію, що тут представляються художники, митці, хто? А це взагалі унікальна історія цього закладу, тому що він у нас з'явився за один день. З першого дня війни 450 хлопців і дівчат зібралися тут, щоб захищати Київ. І вони тут жили, якби на протязі півтора року, звідси ходили, виконували завдання. Частина пішла з них на фронт, коли ворог відступив, а друга до цього часу кожного дня пільнує небо. Але Київ – це все-таки має заробляти, бізнес має працювати. Це приміщення якраз, по-перше, можна сказати, у власності приватній знаходиться. Нас запросили, сказали, дівчата, робіть щось, щоб тут не було магазину зброї. І от тоді ми, Оксана, там, Іринка, Світланка, Валюша, Наталка, зібралися, ініціативна група наша, і ми подумали, яким чином ми тут можемо щось створити. Виник цей центр. Він багатозоновий. Сюди приходять діти, школярі, сюди приходять студенти, сюди приходять народні артисти, сюди приходять відомі художники. А є такі, от як ця картина, наприклад. От щоб ви зрозуміли, її намалювала жінка, яка вперше взяла пензля, коли почалася війна. І це була її релаксація, вона таким чином відновлювалась. Сюди приходять мами наших захисників, хто зник безвісті, чиї діти знаходяться в полоні. Сюди приходять наші військові, які перебувають на реабілітації. Тут кожного дня вирує якесь життя, і ми постійно просто глибше пізнаємо культуру України. Але ще найбільша цікавинка цього центру в чому? Він зроблений виключно за кошти громадськості, але всі добрі справи, які тут відбуваються, і я, от користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто це відвідує, вони стають основою якоїсь іншої доброї справи. Наприклад, завтра у нас Національна бібліотека дітей України, ми проводимо фінал конкурсу «Україна мрія», який проходив по всій Україні, і кошти на призи цим дітям зібрали ми цим центром і на призи бібліотеки. В суботу ми проводимо Великий день «Україна – незламна родина» в Національному музеї народної архітектури і побуту. І так само призи ми зібрали за допомогою цього центру. Дрони захисникам ми відправили вчора, а це теж за допомогою тих людей, які приходять в цей центр. Тобто він продукує. Ти прийшов до нас, щось нове дізнався, зрозумів, ми тебе зробили багатшим в українській культурі, в просвітництві, а ти разом з нами зробив якусь хорошу справу. І це перша така локація.